На виплату монетизації субсидій в області виділили більше 75 мільйонів гривень. 113 тисяч домогосподарств звернулися у департамент соцзахисту, аби отримати кошти. Це сума зекономленої субсидії, які домогосподарства, заявники, люди, які користувалися субсидією у 2016-2017 опалювальному періоді роках, вони мали економію енергоресурсу, чи електроенергії, чи газу. Люди можуть перевіряти свої банківські рахунки, які, як наголошую, які писали заяви щодо отримання такої зекономленої субсидії, і знімати кошти зі своїх банківських рахунків. У разі непорозумінь, коли була написана заява, і людина не отримала ці кошти, необхідно звернутися в управління соціального захисту для вияснення ситуації. Але я надіюся, що таких, скажімо, непорозумінь не буде. Тернополяни підтверджують, гроші таки надійшли, але кажуть, виплату затримали, хоча й обіцяли нарахувати кошти до 15 листопада. Писала бабця в Собезі, монетизацію отримала 695 гривень, там кілька копійок, на картку Ощадбанку. Я отримала повернення коштів за невикористану субсидію по газу, тобто я отримала кошти десь в районі за 90 кубів, це вийшло практично 650 гривень. І я відверто кажучи не думала, що гроші будуть реально повернені, бо написала я заяву, що здається на початку літа і обіцяли повернення коштів на жовтень-листопад, а це вже рахуйте середина грудня. Під дію проекту монетизації підпадають домогосподарства, яких економія становить 150 кВт електроенергії та 100 кубометрів природного газу за умови, що ці ресурси використовуються для опалення. Максимальна сума коштів, яку може отримати людина – 135 гривень за зекономлену електроенергію та близько 700 гривень за газ. Богдана Сарабун, Андрій Прокопів, Вісті ТТБ.